Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеси та області розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. Затонулий торік танкер «Дельфі» прибрали з одеського пляжу «Дельфін». Судно відбуксирували до порту «Південний» у місті Чорноморськ. З Одеським центром паліативної допомоги, який надає послуги невиліковним пацієнтам, близько 200 людей заключили договори. Загальна сума збитків внаслідок витікання нафтопродуктів з танкеру «Дельфі» складає близько 453 тисяч гривень. Про таке сказав голова Державної екологічної інспекції України Андрій Мальований. Наразі ж поблизу причалів Чорноморського порту тривають роботи з вирівнювання та швартування танкера «Дельфі». За планом, судно піднімуть на берег для подальшої роботи. Про це заявив голова Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Зазначимо, минулої ночі тривала операція з прибирання танкера з одеського пляжу «Дельфін». Сьогодні ж зранку її завершили, буксирували судно за допомогою двох плавучих кранів. Детальніше розкаже Олена Халілова. Це порт міста Чорноморськ. Сюди відбуксирували танкер «Дельфі». Сьогодні о 15-й годині він виглядав так. З Одеси судно тягнули від ранку. Процедуру переміщення пояснив очільник Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Два плавкрани, між ними зажато безпосередньо судно для придачі йому плавучості та для унеможливлення його підтоплення. Також ви бачите, що кормова частина судна зараз піднята за допомогою плавкранів і тросів плавкранів. Це дає нам додатковий важіль стабілізації цього судна. А це місце колишньої локації «Дельфі». Разом із танкером звідси прибрали і техніку, залучену для його підйому. Так тепер виглядає узбережжя на пляжі «Дельфін» в Одесі. Протягом 9 місяців тут перебував танкер «Дельфі». Зранку його прибрали. На місці залишилися бони, якими його огороджували. Після прибирання танкера «Дельфі» від берегів Одеси на пляжі зафіксували пляму нафтопродуктів, розповів начальник Держекоінспекції Одещини Віталій Караулов. Сказав, відібрали зразки води та перевіряють, чи перевищені показники. На даний час сьогодні вже представниками адміністрації морських портів України було абсорбентом пляму присипано та знищено. Ми зараз вже усі разом готуємо претензію, яку буде виставлено судовласнику щодо потраплених нафтопродуктів в морську акваторію. Нагадаємо, «Дельфі» перебував біля Одеського узбережжя з 22 листопада 2019 року. Тоді шторм приніс його з акваторії порту «Южний». На борту було троє – капітан та двоє членів екіпажу. Спочатку судно намагалося прибрати силами судновласника, однак після кількох невдалих спроб повноваження передали адміністрації морських портів України. Олена Халілова, Юлія Мельничук, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Близько 200 пацієнтів заключили договори з Одеським центром паліативної допомоги, який працює з квітня цього року. Про таке розповіла менеджерка служби Ольга Осадченко. Каже, така допомога в Одесі потрібна близько тисячі невиліковних людей. Даний центр надає безкоштовні послуги психологічної допомоги як самим пацієнтам, так і їхнім родичам. Подробиці Олександр Мельниченко розкаже. Першу мобільну паліативну службу в Одесі відкрили на базі одного з центрів первинної медико-санітарної допомоги. Тут працюють з невиліковними пацієнтами, розповіла Ольга Осадченко, менеджерка служби. Частіше вони похилого віку, але є й молоді, такі, які отримали травму, чи в них вади якісь при народженні були. Частіше пацієнти онкологічні. Також існує когорта пацієнтів, які страждають на інсульт, інфаркт і травми. Починаючи з квітня, у службі уклали договори з 200 пацієнтами. До паліативного центру їх передають сімейні лікарі, розповіла Вікторія Глінянік, лікарка амбулаторії сімейної медицини. Сімейні лікарі виписують електронне направлення для пацієнтів паліативної допомоги. Тобто, фактично, определяють по критеріям сімейний лікар. Подходит данный пациент под ту категорию или нет. С этим электронным направлением пациент выбивается в базе у врача паллиативной помощи.
Они его заводят, и они уже им занимаются. То есть анализы и кардиограмму может выписывать не только семейный врач, но также врач паліативної допомоги. Медсестра – перша людина, яка спілкується з пацієнтом та його родичами після виклику. Лідія Бажиналь працює на виїздах. Каже, робота паліативної медсестри та звичайної відрізняється. Паліативні сестри виїжджають на дом к пацієнтам. Они прежде всего рассказывают и показывают родственникам, пациентам, обучают их, как правильно ухаживать за их такими пациентами. Вот. Это входит туда гигиенический уход, профилактика и обработка и лечение пролежней. Если нужно, то мы показываем, обучаем, как обезболить, это внутримышечные инъекции. Як кормити, поїти пацієнта. Мобільна паліативна служба пропонує пацієнтам та їхнім родичам безкоштовну психологічну допомогу, розповіла Евеліна Булгак, клінічна психологиня. Каже, роблять це за допомогою бесід та тренінгів. Люди часто бояться говорити о смерті, люди бояться показати, що у них виникає страх. На фоні цього у них виникає депресія. І, звісно, тут психолог має допомогти. Проблемніше це працювати з родственниками. Бывает так, что пациент уже принимает неизбежность своего заболевания, а родственники не хотят его отпускать. И всячески, конечно, оттягивают этот момент, что бывает не очень благотворно для самого пациента. Им сложно принять это состояние. 80% фінансування паліативного центру від Національної служби здоров'я України витрачається на заробітну плату працівникам. Ольга Осадченко каже, на технічні засоби реабілітації не вистачає. На останні кошти ми закупили средства, засоби технічної реабілітації. На жаль, всього не вистачає. Ми будемо дуже вдячні волонтерам, якщо вони відкликнуться на наше прохання допомогти важкохворим людям. Є потреба тільки в засобах технічної реабілітації, такі як милиці, інвалідні коляски, кислородні концентратори по потребі. Олександра Мельниченко, Євген Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. За минулу добу захворювання на COVID-19 лабораторно підтвердили у 41 мешканця Одеської області. Цю інформацію надав прес-секретар Одеської облдержадміністрації Денис Соколов. Він зазначив, наразі коронавірусну інфекцію діагностували майже у 9 тисяч мешканців регіону. З них 138 померли. В Одесі ж за останню добу зареєстрували 30 нових хворих. Такі дані надала прес-служба Одеської міськради. Нині в інфекційній лікарні перебувають 190 пацієнтів з COVID-19. З них 143 – у стані середньої тяжкості, 47 – у важкому, з них двоє підключені до апарату штучної вентиляції легень. Зазначимо, з 14 вересня почне діяти нове епідемічне зонування. Таке вирішили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зокрема, у червоній зоні залишились міста Біляївка, Ізмаїл та Болградський район Одеської області. У помаранчевій – Березівський, Біляївський, Іванівський, Ізмаїльський, Овідіопольський та Тарутинський райони. Інші ж райони області та місто Одеса залишились у жовтій частині. В Україні ж за останню добу на коронавірус захворіли 2,5 тисячі людей. 44 пацієнти померли, розказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових інфікованих на Харківщині, далі йде Київ та Тернопільщина. Загалом від початку пандемії на COVID-19 в Україні занедужили понад 145,5 тисяч людей. З них майже 66 тисяч одужали. На днях одному з синів скульптурної групи «Лаокоон» в Одесі відремонтують зламані пальці. Про це сказав начальник управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міськради Павло Остапенко. За його словами, аби у подальшому скульптурну групу не руйнували, на неї планують направити відеокамеру. Кінцівки були замінені на композиційні матеріали. Ми все ж таки розглядаємо найближчим часом варіант відновлення кінцівок у мармурі. На теперішній час це ці матеріали, які використовуються, це дають можливість зробити роботи за 2 дні, наростити ці втрачені пальці і відновити естетичний облік самої скульптури. Як зазначив Павло Остапенко, декілька днів тому одному сині Лаокоона відбили 3 пальці на правій руці. Зазначимо, в останній раз скульптурну групу зіпсували у січні 2 роки тому. Тоді її повністю відновили через 5 місяців. Як сказав Павло Остапенко, композицію створили з мармуру, і вона є точною копією грецької скульптури.
І наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснювала Наталія Сергієва. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбук, в Інстаграм та канал на YouTube. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякуємо, що дивились наші новини. Бережіть себе!